Papala. Papala. Thank you.
tak? Jak to tak? Jak to tak? Спробуємо потім в перерві так зробити. Невже. Намертво. Зафіксувалася. Ще й на такій висоті. І тримає далі.
Ой, мені болиться, я не можу. Боже, ноги, подъемы, шпагаты. Вау, круто. Четко. Настолько, да? Вау. Мне секси. Мені дуже подобається. Це сцена. Сцена, так. Це п'ється привіт, так? Дивись, який підйом. Вау, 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 вау. Крутя. Браво! Браво! Що, ще й каучук, чи що? Mm-hmm. Це, так, да, це калібр каучук. Це контортіон називається. Він начебто без кісток. Філігранно виглядає цей номер.
Правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. А крила має. Чекали цього моменту довго? Так. Кушечка він вилазить. Давай, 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 Антош. О! У мене ж волосся дибки. Вау, вау, вау.
взагалі. Каучуковий. Дуже гнучкий хлопчик. Дуже гнучкий. Дуже гнучкий. Так зразу. Вау. Ти бачиш, що з животом робиться? Воу-воу-воу-воу! Вау!
Ого! Боже, як вона! Слухай, ну... Тримайтеся перед екранами, я ж тримаюсь. Це Україна має талант.
Диви, диви, диви. Це просто, він біє. Це увак, це круто. Це нереально. Ота! Ось і супермен. Ну так. Дивись, а то наче як в нього, як ручний, знаєш, як... Ну це взагалі... Яку динаміку він дає, так? Просто! Ой, навіть я такого не бачив, цих трюків! Це копійка називається! Вау! Ох, мурашки по тілу! Я переживаю за неї.
Вау, дуже красиво. Дуже це вправно робить і дуже круто. Да. Дуже гарно. Дивись, як вона керує їм. Ручні обручі. Вау! Ого, набирай! Слухайте, ну рідко-рідко ми таке бачимо. Позицію вона відчуває дуже гарно. Круто! Клас! Це дуже тяжко. Yeah!
просто відзеркалення одна одної. Ага. Дуже гарні фігури робляться. І довершення такі лінії у них. Заворожують. Браво! Браво! Круто! Дівчата. Просто. Розумнички. Боже, стільки елементів, стільки краси. Happening. Look
strong within the past, knowing we are the youth. Caught into the beast, out of world without the peace, face a bit of the truth. Блин, красиво. Молодчина. Перед великою аудиторією вперше? Да. Но Україна має талант. Да. Дуже відповідально. Ні, це для тебе. Дякую. Вже був чи ще має бути супертрюк? Вона наче ж оце, знаєш, в коконі лялечка. I should have known I'd leave alone. Just goes to show. That the blood you bleed is just the blood you own. We were Круто! But I saw you there. Too much to bear. You were my life, but life is far away from fair. Woo!
Одні нерви з вами. Was it obvious to everybody else? О, красиво! Клас! Це важко. Ще й розкручує. Клас, клас! I let it burn. From my past return, another lesson yet to learn that I'd fall for life. You were never on. Зараз буде таке падіння, да? І да, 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 да. Сили в цій легкості, витонченості. Per la mia città ed il vento soffia forte. Mi son lasciato tutto indietro, il sole all'orizzonte. Vedo le case da lontano, hanno chiuso le porte. Ma per fortuna la sua mano e le sue guance rosse. Lei mi ha raccolto da per terra, coperto di spine. Coi morsi di mille serpenti, fermo per le spire. Non ha ascoltato quei bastardi e il loro maledire. Con uno sguardo mi ha convinto a prendere e partire. Questo è un viaggio che nessuno prima d'ora ha fatto. Lì c'è le sue meraviglie, il cappellaio matto. Cammineremo per sta strada e non sarò mai stanco, fino a che il tempo porterà sui tuoi capelli il bianco. Che mi è rimasto un foglio in mano e mezza sigaretta. Restiamo un po' di tempo ancora, tanto non c'è fretta. Che c'ho una frase scritta in testa ma non l'ho mai detta. Perché la vita senza te non può essere perfetta. Quindi Marlena torna a casa, che il freddo quasi a sentire. Quindi Marlena torna a casa, che non voglio più aspettare. Quindi Marlena torna a casa, che il freddo quasi fa. Красиво, давай, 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 Олег. Marlena torna a casa, che non voglio più aspettare. Quindi Marlena torna a casa, che il freddo quasi fa sentire. Quindi Marlena torna a casa, che non solo un pazzo, la lascia che ti racconti. Avevo una giacca squalcita e portavo tagli sui polsi. Oggi mi sento benedetto e non trovo niente da aggiungere. Questa città si affaccia quando ci vedo raggiungere. Ero in bilico tra l'essere vittima e essere giudice. Era un brido che porta la luce dentro le tenebre e ti libera da queste catene splendenti e lucide. Ed il dubbio no, se fossero morti oppure rinascere. Quindi Marlena torna a casa, che il freddo qua si fa sentire. Quindi Marlena torna a casa, che non voglio aspettare. Quindi Marlena torna a casa, che il freddo qua si fa sentire. Quindi Marlena torna a casa, che non voglio più sparire. Di Marlena torna a casa, che il freddo qua si fa sentire. Di Marlena torna a casa, che ho paura di
sparire.